полудень в Україні з випуском новин на Інтері. Ольга Бондарчук, вітаю вас. Центральна виборча комісія вже обробила понад 60% протоколів. І за ними у президентських перегонах лідирує Петро Порошенко. Точні цифри нам озвучить наш кореспондент Олена Центила. Вона на прямому зв'язку з Центрвиборчкому. Олено, будь ласка, яку маєш інформацію на цю годину? Вітаю, Олю, вітаю студію. Насправді, на даний момент опрацьовано більше 65% виборчих протоколів, які надійшли сюди в електронній формі. Ну і, власне, спершу проявку. Вона становила понад 60%, як зазначив Михайло Охендовський, рекорду не побили. Проте визнають у Центрвиборчкомі про те, що насправді більше, значно більше людей, ніж вкинули бюлетені у виборчі скриньки, хотіло проголосувати. Завадили величезні черги на дільницях. Передовсім це стосується і спричинило те, що членів виборчих комісій було замало. Не всі кандидати у президенти делегували своїх представників у комісії, а окрім того, на 13 округах проводили ще й місцеві вибори. Відтак, видача бюлетенів на одного виборця суттєво збільшилася. В ЦВК вже сказали про те, що зробили перші висновки. Прошу пряму мову Михайла Охендовського. Ця явка могла бути набагато більшою, якби не одночасне проведення багатьох місцевих виборів з виборами президента України. Думаю, що ті ситуації, які ми спостерігали вчора на виборчих дільницях в місті Києві, в інших містах, великих містах України, переконливо засвідчили, що більше ніколи не можна допускати одночасного проведення загальнонаціональних виборів разом з масштабними місцевими виборами. Власне, 66% електронних протоколів вже опрацьовано, лідери не змінилися. За попередніми підрахунками, шістка лідерів виглядає наступним чином. Завершує шістку лідерів Михайло Добкін із результатом трохи більшим, аніж 3%. Сергій Тегібко та Анатолій Гриценко набрали по 5 із лишнім відсотків. Олег Ляшко на третьому місці 8,5%. Юлія Тимошенко із результатом 13% на другому місці. Ну, а власне, лідером залишається Петро Порошенко. На даний момент 53,78% набрав Петро Порошенко. Прошу пряму мову, як голосували регіони. Михайло Охендовський далі. В усіх, без винятку, регіонах України, де відбулося голосування, Петро Олексійович Порошенко є лідером за кількістю голосів виборців, отриманих 25 травня 2014 року. В жодному регіоні України більшості голосів виборців не добрав жоден інший кандидат. Студія. Олено, в СБУ раніше говорили, що систему вибору намагались зламати хакери. Як зараз вона працює? Чи є якісь збої? Михайло Охендовський заявив про те, що були численні спроби завадити системі вибору, але демонстрація того, що вона працює, ми бачимо буквально за моєю спиною, щохвилини буквально оновлюється інформація, система виборів працює без збоїв, хоча атаки продовжують далі надходити на сервери Центрвиборчкому. За словами Михайла Охендовського, принаймні одна окружна виборча комісія не має доступу до системи виборів, тож від неї не чекають електронних протоколів, тому і не кажуть про те, що завтра, станом на завтра, отримують всі 100% результатів. Чекають на 97% результатів, а далі вже збиратимуть протоколи із мокрими печатками. Тоді і встановлять остаточні результати виборів. Студія. Дякую, спасибі, колего. Олена Центила працює у Центрвиборчкомі. І вже за 2 години чекаємо від неї оновлених цифр результатів президентських виборів. Ну і, власне, дані, які нам озвучила Олена, поки що не сильно розходяться з результатами всеукраїнського телевізійного екзит-полу, який проводили подробиці, і ще 3 телевізійні канали. За ними за Порошенка проголосували 57% виборців, за Тимошенко 12%, за Ляшка майже 9%. Результати інших кандидатів за обома екзит-полами такі. Гриценко 6%, Тегібко майже 5%, Добкін і Рабінович по 2% голосів виборців. Мало чим відрізняються дані національного екзит-полу. Лідером президентських перегонів став Петро Порошенко. У нього 55% голосів виборців, у Юлії Тимошенко 12%, у Олега Ляшка 8%. Ну, якщо офіційні результати перегонів не надто відрізнятимуться від екзит-полівських, і Петро Порошенко таки набере понад 50% голосів, то другого туру президентських виборів не буде. Тоді ЦВК протягом 10 днів має встановити результати і до 7 червня опублікувати його «Голосі України» і в «Урядовому кур'єрі». Якщо ж буде другий тур виборів, його проведуть 15 червня. Ну, а як, власне, вчора голосували самі лідери перегонів, ось наш репортаж.
Лідер перегонів за результатами екзитполів лідирує і за кількістю журналістів на квадратний метр. На дільницю Порошенко прийшов разом із дружиною і дітьми. Сам у класичному костюмі, а у діти вдягнули яскраві вишиванки. До столу з бюлетенями політик доходить не одразу, преса стоїть стіною. У кабінках для голосування знімати заборонено, але журналісти зупинятися не поспішають. Лише біля заповітної синьої шторки від Порошенка відступаються. Щоправда, не без допомоги з боку сек'юріті. Саму кабінку охоронці теж спершу перевіряють. Родина чекає на волевиявлення тата. Пізніше Порошенко пояснює, чому. Я вибачаюся, але в нас є добра традиція, коли ми з цією родиною голосуємо разом. Бюлетень до скриньки політик опускає зі словами «Слава Україні!». Тепер, коли вибір зроблено, пресу нічого не стримує. Щоправда, сам Порошенко у гарному настрої, тому охоче відповідає на запитання. Я впевнений в тому, що ці вибори сьогодні мають нарешті принести Україні мир. Перше, з чого ми почнемо, це прямий діалог з мешканцями Донбаса, Донецька і Луганська. Юлія Тимошенко голосувати приїхала до рідного Дніпропетровська. У гарному настрої, вся в білому і з новою зачіскою в стилі 60-х. Довершили образ високі підбори, хоча йти на них Тимошенко було непросто. Тому під рукою весь час підтримував чоловік. Поруч була і донька Євгенія. Тимошенко зізналася, на голосування пішла з благословенням мами. Тому навіть 13-й номер у бюлетенях не лякає. Лідерка білосердечних впевнена, для України від сьогодні починається нове життя і ніщо не завадить Україні бути щасливою. Я проголосувала за європейську Україну. За європейську Україну, яка може змінити життя кожного українця. Самого ранку в вишиванці та в компанії дружини Росіти приїхав до дільниці на Печерську Олег Ляшко. У парі навіть у кабіну попрямували. Після зауваження кандидат віжартувався і сховався за сусідньою шторкою. Виявляється, дома з дружиною можна, скрізь можна, а в кабінку для голосування не можна. Коли галочку вже проставили, вибір дружини таки перевіряє. За Ляшка? Ні, за Рабіновича. Та й свій вибір Ляшко не приховує. Демонструє бюлетень журналістам і коментує. Ми голосуємо на президентських виборах за цінності Майдану, за те, щоб революція, яку ми починали, щоб вона перемогла, за радикальні зміни, які несе Ляшко в житті країни. Якщо офіційні підсумки голосування збігатимуться із екзит-полами, другого туру президентських виборів не буде. Результати волевиявлення підіб'ють не пізніше, ніж за 10 днів. До 7 червня їх опублікують у видання «Голос України» і «Урядовий кур'єр». А інаугурацію призначить за місяць, приблизно на 7 липня. Івана Біличенко, Олена Мітясова, Олександра Козакова, Ольга Сав, телеканал «Інтер». І вже прозвучали перші заяви лідера перегонів. Петро Порошенко дав прес-конференцію у своєму штабі одразу після оприлюднення результатів екзит-полів. Що сказав, чули наші кореспонденти. Штаб Петра Порошенка і водночас Віталія Кличка у мистецькому арсеналі. З початку роботи тут панує атмосфера впевненості. Радіють високі явці по всій Україні, окрім Луганська та Донецька. Але тим не менше, за результат не особливо хвилюються. Настрій у штабі бойовий, безумовно, і штаб налаштований на перемогу, налаштований на перемогу у першому турі. На вулиці готують святкові столи. Правда, дощ змінив плани. Келихи з вином ставлять вже у залі. Головні емоції в штабі після результатів екзит-полу. На сцену з посмішкою і під овацією виходять Кличко і Порошенко. Ці вибори відбулися. І ви бачите, що всі без виключення екзит-поли стверджують про те, що вибори завершилися в один тур, і країна має нового президента. Є і другий переможець. Віталій Кличко, за даними штабу, переміг на виборах мера столиці. Порошенко звертається до Кличка вже як до нового градоначальника. Я хочу подякувати всім киянам, які прийшли і віддали свої голоси. Я хочу подякувати всім тим, хто працював в штабах, на виборчих дільницях. Кандидатів вітають у групі підтримки Кличка і Порошенка народні депутати. Ми працювали на цей результат. Ми дійсно були настроєні на побіду. Я очікував подобний результат. Хоча зі статусом нардепів парламентаріям бути, судячи заяв, недовго. І Порошенко, і Кличко говорять про необхідність проводити дострокові вибори у Верховну Раду. Та це після оголошення офіційних результатів. Хоча в тому, що все затягнеться через судові позови в штабі, сумніваються.
те нарушения, которые были, они были несистемными и небольшими. Соответственно, юридических оснований для подрыва легитимности выборов нету. У юридичному департаменті штабу кажуть, правопорушень було всього не більше тисячі. Вони незначні і не мали системного характеру. Ольга Склеп'юк, Катерина Лисенко, Іван Єрмаков, телеканал «Інтер». У штабі Юлії Тимошенко напередодні було невелелюдно. Під вечір до журналістів вийшла сама кандидатка зі своїми соратниками. Сказала, що вибори були демократичними і пообіцяла новому президентові допомогу у розбудові європейської України. У президентському готелі підводять підсумки президентських виборів. Величезний зал майже порожній. Під ненав'язливу музику нудьгують журналісти та оператори. У холі офіціанти розставляють посуд. Зал пожвавішав, коли на сцену вийшов один із соратників Тимошенко – б'ютівець Сергій Соболєв. Коротка прес-конференція і знову затища. Юлія Тимошенко з'явилася із запізненням і майже нечутно у супроводі групи підтримки. Була лаконічна і стримана. Жодного запитання журналістам поставити не дали. Наша команда і я особисто, ми зробимо все можливе, щоб допомогти всім гілкам влади в Україні будувати європейську, сильну Україну, щоб нарешті провести референдум щодо членства України в НАТО і захистити Україну саме повноправним членством України в Європейському Союзі і в колективних системах безпеки і оборони глобального світу. Дякую за увагу. Пішли стрімко. В обходу довелося наздоганяти на вулиці. Але й тут Тимошенко не відступила від тексту. Повторила лише те, що вже говорила зі сцени. Що ці вибори були демократичними, що ці вибори були такими, яких, можливо, ми не бачили всі 23 роки незалежності. І наша команда буде робити все, щоб Україна і далі йшла по обраному шляху євроінтеграції. Але все-таки можна сказати, дякую, що дуже поки немає офіційних результатів, ви нічого не вітаєте, так? Під прикриттям темряви приїхав прем'єр. Арсеній Яценюк виявився ще більш небагатослівним, хоча настрій у нього явно трохи кращий. Але я дуже задоволений, що вибори в Україні пройшли. А результати екзит-полів, як ви можете прокоментувати? Я хочу, щоб були офіційні результати, але абсолютно зрозуміло, що українці зробили своє волевиявлення. Дякую. Але результати екзит-полів соратники Тимошенко все ж прокоментували. Тут не може бути ніяких там грустних глас і трагедії там і так далі, тому що отримати 13% підтримки, коли чоловік просидів практично 3 роки в тюрмі. Багато несподіванок. Я думаю, що є несподіванка і дуже високий результат Порошенка. Для мене особисто це вище, ніж я розраховував побачити. Я думаю, що дуже велика несподіванка – це висока цифра Ляшка і Гриценка. Я думаю, що це теж показує, наскільки зараз люди радикально настроєні. Поки на віп-стороні пили шампанське, для ЗМІ влаштували дитячий стіл. Соки, води, печиво. Після 9-ї вечора журналісти спішно почали розходитися між собою. І так можна поспілкуватися, а дуже хотілося поговорити із політиками. Ольга Сас, Олена Механік, Євген Камінський. Новини телеканал «Інтер». Сьогодні у Києві пройде суд у справі про розгін Майдану 30 листопада. Підозрювані у справі – колишній голова КМД Олександр Попов, заступник секретаря РНБО Володимир Сівкович і начальник столичної міліції Валерій Коряк. Їх звинувачують у перевищенні службових повноважень, коли бійці «Беркуту» жорстоко розігнали мирний мітинг, щоб встановити новорічну ялинку. У лютому їх амністували, але згодом Генпрокуратура поновила провадження. А днями люди пікетували Генпрокуратуру через бездіяльність у розслідуванні загиб Небесної сотні, хоча від тих подій минуло вже 3 місяці. Вимагали зрушити з місця і розслідування загибелі людей в Одесі 2 травня. Тоді, нагадаю, загинуло 48 осіб. Ситуація довкола Донецького аеропорту залишається без змін. Летовище тимчасово припинило приймати і відправляти рейси. Близько 3-ї години ночі в аеропорт приїхали озброєні представники самопроголошеної Донецької республіки. Вони вимагали від українських військових, які охороняють внутрішній периметр летовища, залишити об'єкт. Солдати відмовились і далі виконують свої обов'язки, однак територію аеропорту терористи не покинули. Через це керівництво летовища вирішило поки що припинити роботу. Ситуация абсолютно без изменений. На территории терминала нет ни сотрудников аэропорта, ни пассажиров. Ситуация в аэропорте резко не обслуживает. Как только будет возможность для безопасного присутствия пассажиров и обслуживания рейсов, аэропорт сможет возобновить свою работу.
Загалом на виборах президента України МВС зафіксувало майже 80 випадків правопорушень, з них понад 30 кримінальні. У Донецькій, Луганській, Харківській, Запорізькій та Одеській областях невідомі намагалися захопити і пошкодити майно виборчих дільниць, зокрема бюлетені, скриньки і печатки. Також втручалися в роботу членів виборчкомів і намагалися їм перешкоджати. Нагадаю, правопорядок на виборах забезпечували понад 80 тисяч правоохоронців. Це перші вибори в історії країни, коли Крим не зміг проголосувати. І вперше за багато років в Україні з'явилося поняття «біженці». За даними ООН, їх уже 10 тисяч. Чи змогли вони проголосувати у наступному матеріалі? Чужий посуд, чужа квартира, чуже місто. Але у Львові Оксані нині куди комфортніше, ніж у рідному Сімферополі. Зелений чай на швидкоруч для чоловіка. Було б тоді прикольно, як ти мені подаєш постіль завтрак. Це буває. Але зараз не до сентиментів. Навірно, це може бути самі осознані вибори і самі нужні для государства за всю історію української незалежності на самом деле. Потому что от этого выбора зависит вообще будущее существования самого государства Украины. На півострові Оксани та Миколи залишились бізнес, друзі і ціле життя. Моя сім'я практически все потеряла в Криму. И мы вышли из зоны комфорта настолько сильно, что дальше уже некуда. То если мы ничего не исправим в этой стране, то, ну, к сожалению, я розумію, що майбутнього для моєї сім'ї в ній не буде. Чоловік і дружина йдуть на виборчу дільницю у вишиванках. Свою позицію – Крим – це Україна. Тут у Львові кримчани демонструють без остраху. На крихітній кухні гуртожитку в Чернівцях вибори – теж тема номер один. Ще кілька тижнів тому вони не знали один одного, а тепер разом вирішують, як жити далі. Познайомився з чудовими людьми з Севастополя, Сімферополя і з Красного Чаю. Спільні біди, спільні там печалі, спільні там проблеми. От комендант Діна Миколаївна, вона дає все. Посуду от нас все є. Вадим – громадський активіст з Луганська. Його розповідь схожа на сотні інших історій, таких самих біженців, як він. У рідному місті всього за кілька днів він став ізгоєм. Без надії, без права голосу. Але навіть у Чернівцях свій голос Вадим так і не зміг віддати за того, кому хотів довірити долю країни. Завадила бюрократія. Ми, наприклад, з Іваном, і ще у нас хлопець живе з Луганська, також нам не дали проголосувати, бо там треба до 19-го. Травня, там якось подати заявку. Ми подавали ці всі заявки, ми казали свої прізвища, ми подавали документи, ми вже були зареєстровані. І по факту нам не дали як проголосувати. А ось у сімферопольця Остапа все-таки вийшло впоратися з бюрократичною махіною. Він знайшов своє прізвище у списках виборців і зміг проголосувати. Ну от, вперше будемо голосувати вдома. Сергій і Ліля невпевнено крокують малознайомими вуличками Гостомеля. Поки що погано орієнтуються. У передмісті Києва вони живуть усього 2 тижні. Тут сімейство з оточеного тоді бойовиками Маріуполя дала прихисток рідня. Волелюбна натура журналіста не витримала. Надто великою виявилася протидія у місті, де Сергій прожив усе своє життя. Дзвінки з погрозами, неоднозначні випади сусідів. І все лише тому, що журналіст чесно виконував свою роботу. Остання крапля – хуліганський напад. Мы возвращались из гостей на такси с супругой и моим другом и просто между собой говорили на украинском языке о своих домашних делах, никакой политики. Но господин таксист, молодой, лет 27, был очень раздражен, и когда мы уже подъехали, расплатились, закрыли дверь, выхватил монтировку и бросился на нас со словами: «Эдакие бандеровцы, я сейчас вас буду мочить». Ще вчора, здавалося, їм не залишили вибору. Але вони свій вибір таки зробили. Бюлетень укинутий. І це не просто голосування. Вони сподіваються, що після виборів жахіття війни закінчиться. І вони знову зможуть жити в рідних містах. Алла Матюшок, Олена Механік, Христина Гашенко, Ольга Паламарюк і Вадим Свірідонов. Новини телеканал «Інтер». Вибирали президента України за межами нашої держави. Як голосували на закордонних виборчих дільницях, розкажуть наші кореспонденти.
Свій вибір зробили й українці в Росії. Тут напередодні працювали 6 виборчих дільниць у Санкт-Петербурзі, Екатеринбурзі, Ростові-на-Дону, Нижньому Новгороді, Новосибірську та Москві. У столиці обладнали найбільшу дільницю. Проголосувати там могли і всі ті, хто живе у південних регіонах. Саме до Москви приїздили люди із Курська, Білгорода, Орла. Українці приходили голосувати у хорошому настрої, багато хто навіть у вишиванках. Вибори минули без інцидентів. Я боялась, что либо мы будем этим заниматься в конце года, либо в 15-м, как обычно. Но то, что это происходит именно сейчас, это очень хорошо. На дільницях в Ізраїлі вчора панувало відчуття свята. Люди приходили в національних костюмах, співали пісень і, звичайно ж, голосували. Українська спільнота на святій землі досить велика. Лише у Тель-Авіві на обліку в посольстві більше 30 тисяч людей. Це ті, хто проживає тут постійно. Однак є й такі, хто опинився в Ізраїлі тимчасово. Серед них і мер Харкова Геннадій Кернес, який лікується після здійсненого на нього замаху. Кернес проголосував у дільниці у Хайфі. Свій голос за майбутнього лідера України тут віддали і дехто з поранених на Майдані активістів. Вони перебувають в Ізраїлі на лікуванні. Щиро надіюсь, що дійсно ми вибираємо майбутнє для своєї країни, для нас, для наших дітей. І в подальшому якби, ми підемо по правильному курсу на розвиток європейського суспільства. У Німеччині вчора пройшли подвійні вибори. Європейці голосували за депутатів Європарламенту, українці – за президента. Наших можна було відрізнити одразу – за патріотичним дрес-кодом. На виборах люди йшли хто у вишиванках, хто в одязі синьо-жовтих кольорів, хто з національним прапором. Українці могли проголосувати в Берліні, Мюнхені, Гамбурзі, Бонні та Франкфурті. Не обійшлось, щоправда, і без інцидентів. Складнощі виникли зі списками. Були помилки в адресах чи прізвищах. Попри це, явка на виборах в Німеччині була рекордно високою. Це той випадок, дійсно один з небагатьох випадок, який, коли я радію цим чергам в посольстві, і мені дуже приємно, що є тут, в Німеччині, не просто сотні, а тисячі людей, яким також небайдужа доля України. Черги на всю вулицю та багато синьо-жовтої символіки. Вибори президента України у Великій Британії пройшли як ніколи масово. В країні працювали лише дві дільниці – у Лондоні та у столиці Шотландії Единбурзі. А тому багатьом виборцям до місця голосування довелось добиратись годинами. В Лондоні черга сформувалася ще задовго до відкриття дільниці. Чекали у середньому по півтори години. Поза чергою пропускали сім'ї з дітьми і молодят. Не могли пропустити такої можливості. Це той мінімум, який має зробити кожен громадянин України, незалежно від того, в якій країні, де перебуває, де проживає. Батьківщина в нас одна. Проголосували за президента і в Бельгії. Черги біля українського посольства тут стояли упродовж дня. Я почитала програми основних кандидатів в президенти. Остаточний вибір, я думаю, що зроблю безпосередньо в кабінці, але нема того кандидата, який би повністю відповідав всім моїм побажанням. Тому черговий раз буду робити вибір з того, що є. На плідну співпрацю з новим президентом України сподіваються Сполучені Штати Америки. Про це йдеться у заяві Барака Обами, яку Білий Дім поширив напередодні. Від імені всіх американців він привітав народ України з проведенням виборів. США й надалі підтримують суверенітет і територіальну цілісність України, засуджують окупацію Криму і разом із партнерами робитимуть усе можливе, щоб розв'язати конфлікт мирним шляхом. Йдеться в офіційному зверненні американського президента. Напередодні пройшли вибори до Європарламенту і вже є результати. Контроль над парламентом зберегли Європейська народна партія і Прогресивний альянс соціалістів і демократів. А от у Франції ультраправий Національний фронт Марін Ле Пен набрав 25% голосів. Радикальні праві виграли також у Данії і поліпшили результати в Австрії. Партія Незалежності Сполученого Королівства, яка виступає за вихід Британії з ЄС, одержала рекордний 31%. Головна проблема європейських виборів, як і раніше, низька активність. На дільниці прийшли лише 40% виборців. Нового лідера держави обирали напередодні в Литві. Правда, там пройшов уже другий тур виборів. За попередніми даними, майже 55% голосів набрала чинний президент Даля Грібаускайте. А от її опонент, кандидат від соціал-демократичної партії Зігмантас Бальчітіс, отримав на 9% менше.
17 років шлюбу Івана та Оксани розсипалися на порох після смерті дочки. Міцні стосунки стали руйнуватися на очах. Хто винен у смерті дівчинки? Ось уже кілька років подружжя не припиняє взаємних звинувачень. Через такі стосунки батьків стали страждати інші діти цієї родини. Розлучення, а потім і суд назавжди розділили міцну колись сім'ю. Але з ким із батьків тепер мають жити діти? Цю драматичну історію розкажуть сьогодні о 18:10. Гості студії «Стосуються кожного». Я нагадую, що гаряча кнопка подробності є активна. Зараз ви бачите її адресу на своїх екранах. Чекаємо там на ваші історії. Ну і поки що це все. За півтори години наступний випуск з оновленими даними офіційних результатів виборів президента. Не пропустіть. До зустрічі о 14:00. Легкого усім дня.